15 років. Світлана Бондар – вчителька із Конотопа. Жінка розповідає, незалежно від подій в країні, незмінними залишаються принципи навчання учнів. Це виховання людини. Людини в її різноманітних проявах. І, в першу чергу, це людині, це патріотизм, це чесність, це порядність. Разом із колегами із 17 областей педагогиня приїхала на 30-ту конференцію відродження гімназій України. Вже в далекому 92-му році вона була створена для того, щоб допомогти один одному і відродити славну історію української національної системи освіти. Хоча в умовах окупації вона завжди існувала. Приїхали на ювілейну конференцію освітяни із Запоріжжя, Вінниці, Чернівців. Ми приїздимо сюди для того, щоб відчути педагогічний дух, який є на всіх теренах нашої України. Ми тут для того, щоб обійняти, особливо зараз ті часи, обмінятися думками, обмінятися енергією, обмінятися вірою в нашу освіту. Протягом декількох днів учасники конференції ознайомляться зі шляхами розбудови ефективної системи управління освітньою галуззю у регіонах, поділяться досягненнями у сфері науково-методичного супроводу освітнього процесу, запровадженням сучасних технологій, а також можливостями пристосувань навчального процесу до умов воєнного стану.